Собаки, яких врятували шкуродерні на Гагаріна, шукають собі нових власників. Залишились три тварини, дві дівчини та хлопець. Усіх вже оглянули ветеринари. Детальніше про історію врятованих тварин дивіться у сюжеті. Люсі майже 3 роки, але це її перші прогулянки на вулиці. До цього вона жила в квартирі разом з іншими 15 собаками. Через умови утримання має інвалідність. В неї деформація задніх кінцівок. Вона жила в коробці під умивальником, і вона, будемо говорити, практично там росла. Тобто вона практично не двигалася, і, скоріше всього, коробка була висока. Тобто вона була в сидячому положенні. За счет этого ж, як лапки у нього, як от у лягушечки. Люсю забрали минулого тижня з квартири на Гагаріна. Там колишня господарка облаштувала ледь не справжню шкуродерню. У квартирі й знайшли рештки однієї з тварин. Разом з поліцією волонтери вилучили собак та перевезли в центр перетримки. Там надали меддопомогу, обробили від паразитів та помили. Майже всіх собак одесити вже розібрали в добрі руки. Пощастило й Соні. Ми дуже давно її хотіли отримати. Я взяла на себе відповідальність заботитися о ній. Тепер з 6 утра я буду вставати і йти з нею гуляти. Буду кормити її і давати їй воду. Залишились тільки Люся та ще 2 – хлопчик та дівчинка. Всі на домашній перетримці та готові переїхати до нових родин. Хто готовий взяти на себе відповідальність, звертайтесь в «Собачий патруль» у Фейсбук. Катерина Банко, Валентин Мірза, 7 канал.